Доброго вечора на календарі. Четвер, 24 вересня. Ми пропонуємо разом з нами іще раз підсумувати інформацію і те, що відбувалося в нашому регіоні, поза його межами. На сході держави в ефірі служба новин Миколаївської обласної державної телерадіокомпанії. В студії з 8 Павло Москальов. Вітаю вас. Події дня сьогоднішнього в нашому калейдоскопі. Все для армії, все для перемоги. Українці продовжують допомагати військовим, а за 100 тисяч гривень волонтери придбали сучасний радіолокаційний комплекс для флоту. На своїй сторінці у Фейсбуці, сторінка «Повернись живим», і люди як відгукнулися, нас тепер вже нарешті народ розуміє, що військово-морський флот – це те, на що потрібно звертати увагу. В Куробельному районі Миколаєва відкрито після реконструкції ще одне подвір'я за адресою Артема 130. Тут, звісно, дуже краще. І заасфальтовані дорожки. Дуже преобразився, дуже яркий, красочний. Дітям подобається дуже. Тепер тут дуже багато дітей буде. Відділення онкогематології обласної дитячої лікарні отримало 100 систем для хіміотерапії. Жінка залишається жінкою незалежно від стану здоров'я чи соціального статусу. Проєкт «Краса перемагає» після тривалої паузи буде реалізовано. Ну, а тепер про це та інше більше. Все для перемоги. Українці продовжують допомагати армії. За 2 місяці зібрали більше 100 тисяч гривень. На ці кошти волонтери придбали сучасний радіолокаційний комплекс для флоту. Військовослужбовці вже встановили радар на одне з суден та випробували у відкритому морі. Вперше після півторарічної перерви відкрите море вийшов малий суховантажний транспорт «Горлівка». 2014-му корабель захопили російські солдати у Криму. Після тривалих переговорів його повернули Україні. Наразі він дислокується у воєнному порту Очакова. На даний час на кораблі проводиться модернізація електромеханічних грузопідйомних установок. І також буде встановлене артилерійське озброєння. Корабель будувався ще з радянських часів. Радіолокаційна система вже застаріла та не відповідала вимогам часу. Дізнавшись про проблему військових моряків, волонтери розповсюдили інформацію в соціальних мережах. За короткий термін необхідна сума для закупівлі обладнання була зібрана. Ми про це написали на своїй сторінці у Фейсбуці, сторінка «Повернись живим». І люди як відгукнулися, нас тепер вже нарешті народ розуміє, що військово-морський флот – це те, на що потрібно звертати увагу. Військові моряки такому подарунку дуже вдячні. Кажуть, відтепер матимуть змогу ідентифікувати об'єкти в радіусі майже 70 кілометрів. Радіолокаційний комплекс «Сімрад» призначений для обнаруження цілі надводних, який дозволяє нам з мінімальне час вияснити цель. Допустим, нажимаем, и здесь высвечена вся обстановка, кто идет, куда идет и зачем идет. Екіпаж судна «Горлівки» – 29 військовослужбовців. Для матроса Володимира Задоєва сьогодні особливий день. Вперше юнак став за штурвал великого корабля. Я сьогодні перший раз за штурвалом такого великого судна МСТР «Горлівка». Дуже увлекательно і красиво. Основні завдання «Горлівки» – це перевезення десанту та військового вантажу. В разі необхідності може поповнити запаси прямо в морі. Максимальна завантаженість – до 1200 тонн. В акваторії Чорного моря тривають масштабні навчання Військово-морських сил України. На воду вийшли до десятка кораблів, півтисячі військовослужбовців відпрацьовують елементи спецоперацій – напад на судно та відсіч умовного противника. Сьогодні приймали участь та будуть ще приймати 6 кораблів військово-морських сил та гелікоптер К-27. Порядка 500 військовослужбовців на сьогодні приймають участь у даних навчаннях. Навчання військових моряків ще триватимуть принаймні 2 дні. На Тендрівській косі спільно з артилеристами відпрацьовуватимуть навички ведення морського бою. Наталя Приходько, Сергій Єрмако з акваторії Чорного моря спеціально для телевізійних новин Миколаївщини. Миколаївська обласна організація політичної партії «Наш край» представила список кандидатів, які братимуть участь у місцевих виборах 25 жовтня.
У зборах обласного осередку політичної партії «Наш край» брали участь делегати з 19 районів. У ході голосування було ухвалено список із 65 кандидатів у депутати Миколаївської обласної ради. Голова обласної ради, голова обласної організації політичної партії «Наш край» Володимир Луста наголосив, що до цієї команди увійшли справжні професіонали. Це дуже сильний список. І, до речі, зараз проходять і закінчується висування і затвердження кандидатів в районні ради, в міські ради. І теж хочу підкреслити, що абсолютно такі, ну, будемо казати, сильні кандидатури представлені практично в кожному місті, в кожному районі. У списку 15 депутатів зі складу діючої обласної ради. Серед кандидатів – представники різних галузей – підприємці, освітяни, лікарі, волонтери, представники засобів масової інформації. Володимир Луста підкреслив, що 50% кандидатів зі списку – це нові люди, які раніше не були у складі жодної партії. Дуже багато представників нашого, будемо казати так, наших аграріїв, фермерських господарств, сільськогосподарських підприємств. Тільки завдяки таким людям держиться село, завдяки селу сьогодні держиться Україна. Аграрна галузь, єдина галузь, яка, незважаючи на абсолютну стагнацію економіки в державі, яка є сьогодні на протязі останніх років, вона показує реальний приріст, економічний приріст валового продукту. В ході зборів було оголошено увесь список кандидатів у депутати Миколаївської обласної ради від партії «Наш край». Очолив його Володимир Луста. Тетяна Гуменна, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві за підтримки Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» продовжує свою роботу відкритий експертний форум «Розвиток Миколаївщини». Подробиці далі у випуску. Майже 300 тисяч тонн води, 1000 тонн продуктів харчування та близько 5 тисяч тонн пального споживає за добу півмільйони місто. У навколишнє середовище без необхідної очистки та обробки надходить до 250 тисяч тонн рідких, 1000 тонн твердих та майже 500 тонн газоподібних відходів. За цими цифрами на папері стоїть робота систем водопостачання та каналізації міста, робота підприємств по знищенню сміття у місті та за його межами. Також це робота житлово-експлуатаційних управлінь та різноманітних інстанцій, що займаються проблемами підтримки чистоти у місті, яких на сьогоднішній день, на жаль, чимало. Робоча група з питань реформування житлово-комунального господарства експертного форуму «Розвиток Миколаївщини» активно діє у цьому напрямку та напрацьовує свої шляхи вирішення проблем у даній сфері. Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Ми розуміємо з вами, що місто має чудовий вигляд, має чисті дороги, побілені узбіччя, не в тому випадку, коли ми кожен день це ремонтуємо і кожен день приносимо кошти, вносимо в це, а тоді, коли ми не руйнуємо наші дороги. Сьогодні ми маємо виховувати наших громадян, і навіть не молодих, а навіть вже тих людей, які звикли ходити по місту, кидати фантики. Вдома вони в себе не кидають ці фантики, вдома вони не висипають в себе кучі мусора, а коли роблять у себе ремонт, виносять і просто висипають це в дворі. Відношення до своїх дворів також дуже негативне. Ми маємо сьогодні виховати наших громадян так, щоб ми розуміли з вами, що відходи необхідно класифікувати. І набагато легше тоді працювати з переробкою цих відходів. І набагато легше тоді їх утилізувати. Ми можемо проблеми ЖКХ повністю реанімувати і зробити житлово-комунальний комплекс найкращим в Україні. Тому цей пілотний проект, де запускатись нами, ми сьогодні повністю пересвідчилися в тому, що це реально зробити. Взагалі, у форумі «Розвиток Миколаївщини», роботу якого координує Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», беруть участь 10 робочих груп, які займаються напрацюванням шляхів вирішення соціально-економічних питань Миколаївського регіону. Так скільки ж коштують для миколаївців послуги з озеленення, енергозбереження, вивозу померлих та їх поховання? І чому так відбувається? Ці питання ефективності миколаївського місцевого самоврядування за круглим столом обговорювали у бізнес-центрі Олександрівській представники громадськості, кандидати на посаду міського голови та представники депутатського корпусу.
Оцінку ефективності використання бюджетних коштів протягом 9 місяців поточного року здійснювали 5 громадських організацій. У підсумку учасники круглого столу спільно намагалися знайти відповіді на запитання ефективності бюджетного процесу у сфері житлово-комунального господарства. Адже дослідження, здійснене Фондом розвитку міста Миколаєва, виявило наявність у відповідних програмах корупційних чинників. Представники громадськості, кандидати в мери та члени депутатського корпусу об'єднали зусилля і сподіваються бути почутими міською владою. Должна быть образована как минимум рабочая группа, и если этот состав совета успеет внести изменения в программу развития и реформирования ЖКХ, как минимум, которая уберет те коррупциогенные чинники, плюс открыть бюджетный процесс. Вот и мы этим круглым столом хотим уже сориентировать, как ввести в проблему будущих кандидатов в мэры, и действующих кандидатов в мэры, и настоящую власть. Потому что на самом деле процесс диалога с нынешними органами местного самоуправления у фонда идет. Сейчас должна быть создана рабочая группа, которая на основании наших мониторингов. Но, к сожалению, и мы учитываем, что сегодня 24 сентября, а 25 октября будут выборы. Но мы работаем со всеми. Павло Москальов, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини. Дитячий гамір, святкова музика та виступи колективів корабельного будинку творчості учнів. Свято відкриття чергового відремонтованого двору за адресою Артема 130 в рамках програми «Миколаївський двір 2015» зібрало більше сотні батьків та малечі. Програма «Миколаївський двір 2015» мала охопити близько 80 дворів міста. План мінімум вже виконаний. Майже 70% запланованої території приведено до ладу. Проте на ремонті цих дворів справа не стане. Незабаром перелік поповниться. І такий ремонт не обмежиться дитячими майданчиками. Делать надо в комплексе, ну, дворам вообще не прикасались, вообще никогда, тем более в комплексе. Поэтому принцип простой. Существует программа, есть карта, она нанесена по районам и разделена на микрорайоны. Микрорайоны разделены на, условно, как мы привыкли в народе говорить, дворы. Вот. Эта карта, в принципе, заполняется как пазлы. Цей двір – один із найбільших у місті. Він охоплює декілька тисяч людей, які мешкають у 5 прилеглих багатоповерхівках. І всіх дітей розмістити тут було неможливо. Одна ржава гірка та маленька пісочниця. Ось і все, чим доводилося задовільнятися. Ну, стало немного лучше. Ну, хотілося б, щоб не тільки в цьому дворі зробили, ну, рядом є двори. Конечно, очень лучше. И заасфальтированные дорожки. Очень преобразился, очень яркий, красочный. Ну, детям нравится очень. Теперь здесь очень много детей будет. Самі ж діти облюбували імпровізовану сцену із аніматорами та зірками місцевого будинку творчості. Свято тривало більше 2 годин. Дітям залишились приємні спогади та повністю відремонтований двір. Детей не было практически, а сейчас появилась площадка и дети появились. И я сравнил с той, которая за домом, это лучше. Это хорошо, потому что каждому тут будет уютно. Здесь много качелей, каруселей. Мне тут больше нравится, чем было. Денис Іванов, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. Відділення онкогематології обласної дитячої лікарні сьогодні отримало 100 систем для хіміотерапії. Цієї кількості вистачить на місяць лікування маленьких пацієнтів. Гуманітарну допомогу надали благодійний фонд «Сприяння дітям» та начальник управління податкової інспекції Центрального району міста Миколаєва, який є постійним меценатом лікарні. Саме страшне, на самом деле, коли болюють діти. І ще страшніше, коли, ну, им просто не могут оказать помощь, да, и поэтому я хочу призвать всех по мере своей возможности там в этом участвовать, и только, ну, совместными усилиями мы там сможем чем-то помочь, сможем спасти элементарно детские жизни. Заступник голови облдержадміністрації Оксана Янішевська, яка відвідала сьогодні відділення онкогематології, подякувала всім волонтерам та меценатам за допомогу і підтримку обласної дитячої лікарні. Також вона заявила, що хоче спростувати інформацію, поширену у соціальних мережах, про незадовільний стан відділення. Звісно, що люди, які перебувають, батьки з дітьми, не можуть бути задоволеними, тому що хвороба досить складна. Онкологія, але тим не менш всі умови для лікування і проходження терапії в цій лікарні, вони на сьогоднішній день є.
Протягом першого півріччя поточного року відділення отримало медичну субвенцію з державного бюджету у розмірі понад 5,5 мільйонів гривень. Крім того, з обласного бюджету лікарні цього року було виділено 3 мільйони гривень. На даний момент, поки справляємося, батьки практично затрати не несуть на лікування дитини. Процента 2-3, основному государству бюджет. На даний момент поки справляємося. Апаратуру отримали, купили, допомагали фонди, допомагали государству. Працюємо. Олена Пономарьова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У малій залі Миколаївської міської ради відбулася прес-конференція, присвячена проєкту «Краса перемагає». Організаторами заходу стали Миколаївська міська рада, обласна громадська організація, Ліга інвалідів з порушенням опорно-рухового апарату «Перемогти себе». Проєкт «Краса перемагає» розпочався ще на початку 2014 року. Але через події на сході України організатори впродовж 2 років не могли презентувати його результати. Мета – привернути увагу громадськості до негараздів з репродуктивним здоров'ям жінок з інвалідністю та вкотре нагадати, що в нашій країні проблеми з архітектурною доступністю. Городські власті і обласні не можуть повністю профінансувати і зробити весь город доступним. Вони можуть зробити тільки в рамках своїх якихось обов'язаностей. Поэтому вот просьба и пожелание к бизнесменам, чтобы они все-таки этот вопрос как-то продумали и начали работу по улучшению доступности тоже в нашем городе. Обласна та міська влада, волонтери всебічно допомагають вирішити проблеми людей з вадами здоров'я та підтримують усі починання громадської організації. Ніхто не має зарікатися від того, що вам завжди буде здоровий, полон сил. Но человек любой даже с ограниченными возможностями в движении, с опорно-двигательным аппаратом и так далее. Это прежде всего человек с большой буквы. На завершення проекту був випущений календар, на кожній сторінці якого у різних образах зображені жінки з порушенням опорно-рухового апарату. Як розповідають учасниці проекту, такого дбайливого ставлення, щирих посмішок та підвищеної уваги до себе від незнайомих людей вони не пам'ятають. Ці дні підготовки та фотосесії стали яскравими сторінками у їх житті. Дівчинкам дати заявити о собі, проявити, вот, показати свою красоту, то, що ми прекрасні, показати це на весь світ. Хочеться, щоб у дівчинок горіли очі, блістіли очі, і хотілося жити, а не существувати. Учасники та організатори проєкту прагнули показати жіночу красу, незалежно від стану здоров'я чи соціального статусу, донести глядачам їх сутність та чарівність. Катерина Лисюк, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Громадські активісти, волонтери та представники правого сектору сьогодні пікетували будівлю Центрального районного суду. Після обіду тут відбулося чергове засідання розгляду справи щодо дорожньо-транспортної пригоди за участі учасника антитерористичної операції Сергія Семенди та начальника Миколаївського обласного управління лісового та мисливського господарства Петра Паламарюка. Адвокат постраждалої сторони вимагає від десантника додатково компенсувати витрати на ремонт автомобіля в розмірі 30 тисяч гривень. Родина та друзі військовослужбовця категорично проти. Мовляв, вже виплатили 236 тисяч гривень. Цей факт підтверджують і відповідні документи. Дорожньо-транспортна пригода в центрі Миколаєва сталася 5 липня. Тоді автомобіль військовослужбовця протаранив автівку Петра Паламарюка. Як наслідок, водій отримав травми, значно пошкоджена сама машина. Учасник ТО Сергій Семенда свою провину визнав та після висновків експертизи сплатив за усі ремонтні роботи. Понимаю, что мой муж виновник ДТП, мы решили ситуацию решить по-человечески, мирно, сплатить Петру Николаевичу долг, который считала автостанция. Они насчитали долг, мы заплатили, погасили ущерб 235 тысяч изначально. Петр Николаевич написал расписку, что он к нам претензий не имеет. На первое судебное заседание он не явился, на второй суд он пришел и сказал, что... Здравствуйте. Сказал, что не хватает денег на ремонт, попросил еще 30 тысяч, денег у нас нет. Жінка показує журналістам документи, що підтверджують сплату ремонтних робіт та, власне, розписку від Петра Паламарюка, в якій йдеться про те, що він не має жодних претензій до іншої сторони. Втім, на початку вересня в ході чергового слухання по справі ДТП він заявив, збиток компенсований не повністю і потрібні ще гроші. Я хочу
на этого полного река, подивитися і висловити йому свою думку про нього, щоб він все ж таки мав совість і знав, що є суд, що є громада, яка йому не дасть борзіти, скажімо так. Власне, обвинувачений військовослужбовець 79-ї окремої аеромобільної бригади Сергій Семенда зараз перебуває у зоні АТО. За погодженням судді він бере участь у засіданні дистанційно. Наталя Приходько, Сергій Ермаков, телевізійні новини Миколаївщини. Про перебіг судового засідання та результати рішення дивіться у наших наступних і завтрашніх випусках телевізійних новин Миколаївщини. Ну, а ми продовжуємо. Міліціонери затримали двох чоловіків, які здійснили зухвалий напад на продуктовий магазин. Погрожуючи продавчині пістолетом, зловмисники обчистили касу і забрали мобільний телефон жінки. Грабіжників затримали по гарячих слідах. На розкриття тяжкого злочину були задіяні найдосвідченіші працівники карного розшуку Ленінського райвідділу та міського управління міліції. У ході слідчих дій та розшукових заходів зловмисники були встановлені, а в подальшому й затримані. Одного з чоловіків, 31-річного місцевого мешканця, оперативники заарештували вже через кілька годин після скоєння злочину, а невдовзі встановили місце знаходження і його подільника, 33-річного миколаївця. Наразі грабіжники дають свідчення. Зайшов в магазин. Ну, продавщиця увиділа, ну, що вона в масках, вона присіла. Я їй сказав, ну, там, не бойся, нічого, ну, страшно, ну, ніхто тебе нічого не зробить. Все, спросив, де каса, вона показала, де каса лежить. І все, вона себе сиділа, ніхто там навіть не вражав. Я ж говорю, там, швидко, дуже було, секунд 30. Раніше обидва зловмисника неодноразово притягувалися до кримінальної відповідальності за скоєння ряду пограбувань та інших майнових злочинів. Після пограбування затримані планували поїхати з міста, але не встигли. В настоящее время по уголовному делу производится следственное действие, внесено информация в реестр по части 3 статьи 107 «Розбойне нападіння», сопряженное с проникновением в помещение. Зброю, якою злочинці погрожували продавчині, вилучили та направили на експертизу. Нині затриманим обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Обом загрожує строк до 12 років позбавлення волі. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. На базі аварійно-рятувального загону спеціального призначення відбулись щорічні змагання газодимозахисної служби серед підрозділів Головного управління ДСНС України в Миколаївській області. Кожного року рятувальники намагаються показати кращі результати. Подібні змагання для вогнеборців стали вже традиційними. Мета проведення – підвищення оперативної готовності підрозділів області та вдосконалення індивідуальних навичок пожежників. Учасники виконували низку вправ. Оперативно перевіряли апарати на стисненому повітрі, знаходили та евакуювали постраждалого із задимленого приміщення, надавали першу медичну допомогу, встановлювали брезентову перемичку для уникнення розповсюдження диму, спускали потерпілого з третього поверху навчальної вежі за допомогою рятувальних мотузок. Долали 40-метрову відстань до фінішу у повному складі. Всю програму змагань підрозділи мали виконати за якнайкоротший проміжок часу, набравши при цьому максимальну кількість балів. В цілому, в очередний раз ми підтвердили навики і вміння нашого лічного составу працювати зі спеціальним снаряженням і обладнанням. Це говорить про те, що можна з впевненістю сказати про те, що населення нашого регіону знаходиться під надійною захистою оперативно-спасательної служби. За словами Миколи Панасенка, подібні змагання мають можливість перевірити газодимозахисників на витривалість, спритність та швидкість. Катерина Лисюк, телевізійні новини Миколаївщини. Я миколаївець, нащадок гідних предків. Науковий та культурно-просвітницький проєкт з такою назвою презентували у Старофлотських казармах. Ініціаторами проєкту стали Миколаївський обласний краєзнавчий музей та управління освіти Миколаївської міської ради. На думку авторів проєкту, необхідність його створення виникла через кризу ідентичності жителів Миколаївщини. Особливо яскраво це негативне явище спостерігається у молодого покоління. Тому в рамках міської акції «Громадянин» і почав свою роботу новий проєкт для школярів. Ми сподіваємося, що наші школярі поглиблять свої знання, вийдуть за межі підручників, вони не тільки ознайомляться з історією свого рідного міста, але також зможуть спілкуватися з громадськими організаціями, з різними структурами міської влади.
Мета проекту полягає у тому, щоб розвивати місцеву ідентичність та патріотизм. Створення сприятливого середовища допоможе в популяризації та залученні школярів до вивчення історії та культури свого краю. Я приймала участь вже у подібному проєкті у Польщі, місто Ольштин. Цей проєкт має назву «Другий Балтійський молодіжний діалог». Це взагалі історичний проєкт. Займалися ми і історичною діяльністю, і культурною діяльністю. Проєкт покликаний дати учням можливість самостійно дослідити конкретно вибрані ландшафтні місцини, райони чи вулиці регіону, поглибити власні знання та вийти за рамки програми підручника. И это направлено на то, чтобы дети знали, кем они являются, знают, что за ними стоит огромный исторический опыт, колоссальная культурная традиция. И несмотря на то, что сейчас у нас все не совсем гладко, у нас есть все основания полагать, что город возродится, поскольку прошлое к этому способствует. Програма розрахована на 2 навчальні роки та охоплює 60 шкіл міста. Ініціатори проєкту мають сподівання за допомогою його розщепити любов дітей до своєї малої батьківщини. Катерина Лисюк, Максим Соманенко, телевізійні новини Миколаївщини. Ось таким насиченим на події був четвер, 24 вересня, поглядом журналістів телеканалу «Миколаїв». Я з вами прощаюся і бажаю завтра гідно і спокійно завершити робочий поточний тиждень. Всього найкращого і тримаємося.